Період Сенгоку через нестабільність державі, постійні бойові дії, кількість публічних жінок Японії сильно виросла. Коли шогунат Токугава прийшов до влади, він почав боротися з блудними жінками, на тому ж рівні ще й боровся з ронінами, самураями без сюзеренів. В 1617 році шогунат Токугава видав наказ, що забороняв проституцію поза спеціально огороджених кварталів – юкаку. Павія мали отримати ліцензію юджо – жінок для задоволення. Першопочатково більшість кварталів юкаку знаходилися в центральних міських районах біля святинь чи на перехрестях торгово-транспортних шляхів. Паломники після тижнів подорожі, поклонившись храмі, йшли в юкаку на відпочинок. Після наказу на заборону приватної проституції юкаку збирали в одному місці, квартали огороджували стінами та ровами. В цей час вони починають отримувати назву «квартали червоних ліхтарів». В більш широкому сенсі юкаку складалася з кварталів гейш та з публічних домів – борделів. Метою об'єднання їх на одній зоні був захист спільного порядку, і високі стіни гарантували вірний підрахунок та сплату податків. В епоху Токугава по всій країні існувало більш ніж 20 ліцензованих кварталів червоних ліхтарів. Структурно квартали юкаку складалися з основних воріт і трьох поперечних вулиць, що перетиналися під прямим кутом. З часом кількість воріт зросла аж до 7. Квартали червоних ліхтарів періоду Едо були місцями розваг та джерелами культури. Високопоставлені проститутки обслуговували заможних городян, членів самурайських родин, придворних дворян та чиновників. Через це, відповів високого ґатунку, вимагалося бути вправними у виконавчому мистецтві, мати гарну освіту. Існувало три основних типи проституток. Ті, які приймають клієнтів в кварталах червоних ліхтарів, ті, що індивідуально обслуговують відвідувачів у ресторанах, постоялих дворах та банях, і приватні вуличні павії. Проститутки в публічних домах мали складну ієрархію звань, найвищий ранг яких називався Таю, або більш пізня назва Ойран. Павії з ліцензією Юджо сиділи рядами, очікуючи клієнтів з 6 вечора до опівночі. Очікування відбувалося за огорожею із перехрещених прутів, що називалося Харемісе. Харіміси знаходилися на стінах, що виходили на людну вулицю. Таким чином, щоб перехожі могли заговорити з павіями, перед тим, як вибрати якусь одну. На відміну від Європи, де павіям було законодавчо заборонено відкрито рекламувати свої послуги, від юджі очікувалося, що вони будуть приваблювати клієнтів. Вони придумали для цього різноманітні хитрощі, незважаючи на те, що перед харіміси прогулювалися також численні роззяви і прості перехожі, в тому числі з дітьми. Юджо вищого рівня спускалася до харіміса з другого поверху борделя. Проститутки нижчого рівня в період Едо зазвичай працювали в будинках Нагоя з довгим коридором посередині, таким чином, що за спинами повій знаходились розсувні перегородки, які приховували невеликі кімнати, де вони усамітнювалися з клієнтами. Усі проститутки розсаджувалися за харіміса після особливого сигналу. Вони при цьому були нафарбовані і одягнені в найкращий одяг, поза у якій повія сиділа. І навіть її вбрання дозволяло перехожим приблизно оцінити вартість послуг конкретної жінки. Від обов'язку сидіти за харіміса звільнялася лише юджо найвищого рангу, що мала особистої служниці учениць Шінзо. В Токіо на 1847 рік лише 1,7% від усіх повій міста мали право не сидіти за харіміса, а на 1871 рік не було й жодної проститутки достатнього рангу. Проституткам було заборонено покидати юкаку, крім випадків, коли їх найближчі родичі знаходилися на смертному одрі. Раз в рік, під час ханамі, свята цвітіння сакури, повіям все ж таки дозволяли покинути квартал, задля того, щоб можна було любуватися цвітучим деревом. Найбільшу популярність серед простого люду були повії Юна, які займалися сексуальною працею в банях, та повії Маджіморі Онна, які працювали в готелях та постоялих дворах. В банях традиційно було багато жінок. Вони відтирали бруд клієнтів, мили їм волосся, а після купання пропонували чай та гарячу воду. Разом з клієнтами вони веселились, розповідаючи історії. Вранці бані слугували для купань. Після 4-ї години дня купальниці, які мили ранкових гостей, переодягалися в гарний одяг, фарбувалися, грали на музичних інструментах і співали пісні. Хоча формально вони були приватними повіями, але вони гідно займалися своїм ремеслом і стали серйозними конкурентами для юджо квартальних повій. Після заборони на діяльність жінок-акторок японського театру Кабукі за порушення суспільної моралі, бані жінки стали найпопулярнішими приватними повіями, і їх стали ще називати Фуроя Онна наряду з назвою Юна.
Через таку шалену популярність квартальні проститутки іноді ходили працювати в бані. Хоча та кугавська влада намагалася придушити проституцію в банях, їх спроби результату не мали. Існує легенда, що одного разу жінка із бані сказала: «Дозвольте мені вимити вашу спину». Її послуга миття спини клієнта власним тілом була гідно оцінена, стала популярною і її наслідували. Наразі дана інтимна послуга широко закоренилася в японській культурі. Маджіморі Онна були приватними повіями, що працювали на поштових станціях, постоялих дворах та ресторанах. Часто вони формально рахувалися служанками при почтових дворах, чого надто Кугава намагався боротися з цією діяльністю. Але через те, що поштові двори в 17 сторіччі впали в фінансову кризу, влада вимушено закривала очі на їх діяльність. Серед найнижчих повів ієрархії були проститутки, обслуговуючі іноземці. Японія взяла курс на ізоляцію, існували лише дві факторії, де легально могли селитися іноземці. Це голландська факторія Деджіма та китайська Тоджіна. Повіям з картелу Маруяма, що в Нагасакі, дозволялося відвідувати ці факторії. Проститутки, що обслуговували голландців, називалися Комог'йо, а китайців – Тоджінг'йо. Цих повій чітко відділяли від повій, які працювали з японцями. Часто дівчини, які народилися недалеко від факторії Тоджіна, продавали іноземцям. Таких дівчин, що використовували в якості повій за кордоном, почали називати Караюкі-сан. Більшість з них були продані в ранньому віці. Існувала ціла купа вуличних проституток, яких Кіото називали Суджігімі, Восоці, Сока, Аведа, Йотака. Але коли кажуть про проституток, зазвичай мають на увазі жінок більш високого рангу, які займалися інтимним ремеслом професійно. Після реставрації Мейджі Японія почала вестернізацію. У 1872 році уряд країни ухвалив закон, за яким суворо заборонялася проституція у будь-яких формах. Однак публічні будинки залишилися, лише змінивши свої назви.